Друзі, всім привіт! Не міг не записати це відео. Воно буде в плані, так скажем, ремонт дороги Гарасимова. Забіг на хвилинку буквально, бо хотів подякувати за збір людей, то є старості села Колинецькому. Дуже гарно дякую від нас усіх. І хотів би так само відмітити родину Маруків за те, що не пошкодували ні техніки, ні свого часу. Дякую вам гарно. Так само родині Іричам. Так само за вашу техніку, участь у тому, потрачений свій час. Дякувати таким людям, які приймали участь, хто чим міг. Прийшли своїми, там, скажімо, знарядями праці. Хто міг на годинку, хто на дві, хто на цілий день. Дякую вам гарно. Так що, хто буде проїжджати селом Гарасимів, дорога відремонтована. Я думаю, до зими її стане і набагато краще стало, друзі. Так що будете проїжджати, неодмінно дякуйте їм. Так що, якось так. Всім пока-пока.